ще поговоримо про стріму Усова, тому що його сьогодні відспівали в Сімферополі. І, знаєте, навіть показали труну, і труна була відкритою. Отже, загиблого херсонського колаборанта стріму Усова відспівали в окупованому Сімферополі. Про це розповіло і показало, власне, як це було російське пропагандистське агентство РІА Новості. Церемонія відспівування стріму Усова пройшла в кафедральному Олександро-Невському соборі в Сімферополі. До церемонії підготувалися заздалегідь, виставили траурні вінки, на поминальному столі встановили фотографію загиблого з траурною стрічкою. Стріму Усова обіцяють поховати у п'ятницю на центральному кладовищі в Сімферополі. Пропагандисти пишуть, що труну з тілом стріму Усова доставили до собору і, відкривши, встановили в центрі, обличчя загиблого прикрите вуаллю. Ну, от, зокрема, ви так само це бачите на своїх екранах. Також власне, РІА Новості опублікували відео прощання із стріму Усова інших колаборантів, так, Балицького, Сальдо, Михайла Розважаєва, а також Аксьонова. Ну, будемо сподіватися, що їх всіх очікує така ж сама доля, як стріму Усова, чи вже, як то його називають, смерта Усова. В будь-якому випадку туди їм всім і дорога.